Працюємо згідно наказів Міністерства охорони здоров'я. Зараз, як всі установи, ми є, ну, скажімо, в таких карантинних умовах. Тому приймаємо тільки пацієнтів, які мають загострення, яких привозять за направленням або швидка допомога. Самозвернення можливі, якщо це є гострий стан. Плановість зараз припинена, тобто планові поступлення, коли треба з якихось причин підлікуватися пацієнту, але це не є гострий стан, ми не приймаємо, як і всі інші установи. У нас два відділення зараз тимчасово не працюють, це відділення межових станів, оскільки воно взагалі тільки планового лікування і військової експертизи. Ні, експертиза зараз не працює, ні планове лікування взагалі во всіх установах. Ви знаєте, що воно припинено, тому воно є зараз в режимі консервації, це відділення. І ще одне відділення в нас не працює, це гострих таких кризових станів для пацієнтів жіночої статі в зв'язку з тим, що зменшилося поступлення, і ми тимчасово його перепрофілювали для приймання пацієнтів з підозрою на інфекцію COVID. Коли пацієнти, які контактували з пацієнтами хворими на COVID, були пацієнти з ОРЗ, була одна пацієнтка з пневмонією, яка поступала безпосередньо вже з установленим діагнозом, але мала ще психотичні розлади. Були пацієнти, які повернулися з-за кордону нещодавно, були пацієнти, які контактували з такими людьми, які повернулися з-за кордону або з хворими з установленим тим діагнозом. Вони всі знаходилися у нас на обсервації, кому потрібно, ми робимо, вірніше, беремо ці проби на ПЛР, відправляємо в вірусологічну лабораторію в Черкаси, отримуємо результати, поки що всі були негативні. Скажіть, будь ласка, як в умовах фінансування, в яких умовах опинилися? Ми знаємо, що в лікарні зараз іде фінансування за пацієнтом. Як у вас? Ну, ви розумієте, що це складне питання. Ми тільки почали працювати з 1 квітня, це перше. Друге, звісно, що це фінансування не є в повному обсязі. Ось, наприклад, ми маємо від минулорічного, від НЗСУ фінансування лише покриває 38% нашої потреби. Нам дали фінансування це на 9 місяців, тому що 3 перших місяці ми мали, як і попередньо, медичну субвенцію. Зараз працюємо по-новому. Ну, можна подякувати нашому управлінню охорони здоров'я, воно не залишило нас сам на сам з цими проблемами. І є в нас субвенція медична, яка виділена з обласного бюджету, згідно постанови Кабміна відповідної, на підтримку там медичних закладів, які потребують такої підтримки. І наразі ми маємо, ну, мінімум, ну, маємо на все до кінця року. Навіть не закрили, як планували, своє психотуберкульозне відділення, тому що там є потреба в більших грошах. НЗСУ не заключило з нами договор на пакет цих послуг, тобто туберкульозом. Не вважають, що психіатрична установа там лікує цю ще патологію подвійно, скажімо так. Але управління охорони здоров'я, воно пішло на зустріч, і ми поки що це відділення не закриваємо, воно функціонує у нас. Так що в цьому плані це непогано. Ми не приймаємо планових пацієнтів, тому зараз на наших ліжках, які є їх на даний час 535, ми маємо 360 пацієнтів. Ну, це нормальна цифра, це добре, тому що немає плановості, і це добре. Якщо, не дай Бог, виникне якась проблема з ковід-інфекцією, ви розумієте, як складно в масштабах лікарні, відділень це би втримати. Можливо, було. Ті працівники, як почалася, ну, от, карантинна ця епопея, частина працівників пішли за свій рахунок, за своїм бажанням, тим більше є така можливість на період карантину, особливо більш літні люди і тих, хто мав там дітей і мали якісь проблеми зі здоров'ям, вони пішли або за свій рахунок, або плановий рахунок, такий відпустку, та, яка була, ну, якраз можлива для них. Тут ми ніяких перепон для того не чинили. Ну і деякі люди звільнялися саме тому, що от карантин, боялися працювати в таких умовах. У нас було і достатньо вакансій до того.
Так що не так сказати, щоб ми постраждали від того, і зараз зменшилася кількість пацієнтів. От я вам скажу, що, наприклад, на 30-й я от робила аналіз, то у нас зі штатних, наприклад, медичних сестер по штатному розкладу у нас має бути 240 і 50 медичних сестер. Фактично у нас працює 212 фізичних осіб. Ну, частина, звісно, з них там у відпустці і так далі, але ж вони є. Да. Трохи є, але не такий великий дефіцит, як в інших, можливо, установах. Ми заздалегідь провели необхідні тендерні процедури. Так що в межах того набору, який має отримати пацієнт, в межах того фінансування і, скажімо, тих потреб і вимог до дієтичного харчування, то пацієнти отримують те, що вони отримували і раніше. В зв'язку з тим, що ми перейшли на нові умови фінансування, ми не зменшили, не урізали, скажімо так, харчування, так само, як і лікування. В межах того, що ми повинні закупати, ми закупили деякі препарати в першому кварталі, те, що могли, провели тендерні процедури, і на ті наші 17 чи 16 препаратів, які ми можемо закупати за бюджетний рахунок, який визначило міністерство, що цього нам достатньо для лікування наших пацієнтів, ми маємо.